Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одразу після інциденту з російськими літаками, які спеціально пошкодили російський дрон, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна може поставити Україні винищувачі міг у найближчі 4-6 тижнів. А от і відповідь від США. А західні країни, які надали Україні зброю, поки відмовляються відправляти винищувачі. А Польща заявила, що готова відправити військові літаки в коаліції країн, пише The Guardian. Прихильність Варшави до Києва відіграла важливу роль у переконанні європейських союзників передати Україні важке озброєння, включаючи танки. Раніше президент Польщі Анджей Дуда повідомив, що Варшава готова надати Києву винищувачі, і це можна буде зробити в рамках міжнародної коаліції. Літаки НАТО на голову вище від російських, впевнений військовий льотчик-інструктор Роман Світан, навіть ті ж самі МІГ-29, які модернізовані під натівський стандарт. Росії нічим відповісти на поставки західних винищувачів Україні, хоч у неї в розпорядженні і є кілька сотень літаків приблизно такого ж рівня. В інтерв'ю главреду полковник запасу військовий льотчик-інструктор Роман Світан зазначив, що Росія в цьому тисячолітті, на відміну від України, займалася своєю авіацією. Вони взяли базовий літак Су-27 багатофункціональний, зробили з нього і винищувачі, і бомбардувальники Су-30, Су-34, Су-35. Але вони програють літакам НАТО такого ж роду по озброєнню, засобам виявлення, супроводу і ураження. Тобто по бортовому обладнанню на літаках і по ракетному обладнанню, яке ці літаки можуть нести, пояснив експерт. Також він підкреслив, що в цьому літаки НАТО на голову вище російських, тому протиставити Росія навряд чи щось зможе. А систему протиповітряної оборони, яка є у Російської Федерації, ми прекрасно знаємо. І частоти, на яких вона працює, дуже добре знають ракети ХАРМ, які шукають і знищують цю систему ППО. Підсумував експерт. Як наголосив Світан, винищувачі МІГ-29 від Польщі та Словаччини будуть швидко готові до бою. Надзвичайно важливо, що вони модернізовані для роботи під озброєння країн НАТО. Ці літаки модернізовані для роботи з натівським озброєнням. Є великий спектр ракет від НАТО, який варто було б отримати. Також там є засоби управління ракетами, радари тощо. Деякі позиції будуть навіть кращі за F-16, зауважив Світан. Він додав, що дуже важливо, аби міжнародні партнери таки передавали власні ракети, які можна підвісити на літаки. Це збільшить можливості Збройних сил України для ураження ворога. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!